нашу солов'їну мову. Ви точно розумієте, що якби наша команда не провела цей закон, зараз, коли вже екватор президентства Зеленського, коли все, що він міг зробити, робляться за перші 2 роки, наші наступники точно цього робити не стали. Бо який їх девіз? Какая різниця? Навіть не яка різниця, а какая різниця? І їм що мова, що язик, що навіть художній свіст – це таке саме. І за 2 роки європейська солідарність, спираючись на вашу підтримку, на вашу небайдужість, на небайдужість всього українського суспільства, постійно, раз за разом відбиває атаки зелених слуг народу та ОПЗЖ, цей дивний союз проти української мови. То їм не подобається українська мова в вищих навчальних закладах, то їм не подобаються українські квоти на українському радіо і українському телебаченні. Але я сьогодні тут у Львові з цієї трибуни хочу подякувати Миколі Княжицькому, бо я сьогодні його питав. Коля, це, напевно, одне із найщасливих часів, коли ти стоїш на трибуні Верховної Ради України, доповідаючи закон про українську мову, і точно знаєш, що наша команда його проведе. Давайте оплесками привітаємо. Я хотів би подякувати Андрію Парубію. Андрій, оплески. Тебе навіть не всі пізнали. Але це була неймовірна, фантастична робота. Бо тоді, коли ми його проводили, закон про українську мову об'єднав не лише зал Верховної Ради. Він тоді, внаслідок нашою командою, з Андрієм роботою, нам вдалося об'єднати Україну. Це величезний вчинок. А ще 15 травня тільки 2015 року, спитайте В'ятровича, як він це тоді родів, був прийнятий закон про декомунізацію. І дуже важливо, що нам це вдалося зробити тоді, коли решти лише говорили так, як зелені, лише базікають зараз. А ще, також 15 травня і теж 15 року, я пишаюся тим, що ми прийняли закон про визнання вояків УПА. І теж до нас цього ніхто не робив. І УПА тепер точно. Ми в цьому, до речі, і до цього ніколи не сумнівалися. Але учасники УПА – це є учасники національно-визвольних змагань. І нарешті, подивіться, як мудро ви підібрали дату. І нарешті, 15 травня. Субота. Як третя субота травня. Це є традиційний День Європи в Україні. Де ми його зустрічаємо? У Львові. З вами. Я точно щиро з цим вітаю. Бо єдина політична сила, яка твердо і надійно асоціюється з рухом України в Євросоюз та НАТО, це європейська солідарність. І тому слово «європейська» – це абсолютно не випадкове слово в назві нашої партії. Не заради красного слівця. Бо членство в НАТО, членство в Євросоюзі – головна стратегічна мета нашої політичної діяльності. Мета, яку підтримує переважна більшість українців. І
За час роботи, за час нашої каденції підтримка ця зросла по Європейському Союзу з 30 до 70%, а по НАТО з 16 до 59%. Народ точно знає, що він не має вірити кремлівській брехні і п'ятій колоні Кремля всередині держави. Вирішальними на цьому русі стало підписання вже на другий тиждень мого перебування на посаді президента угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Те, за що люди вийшли на Революцію Гідності, те, за що вони відправили Януковича, ми зробили одразу ж і почали імплементувати цю угоду. Бо коли мене питали, а яка програма, президентська чи парламентська, наша програма дуже чітко виписана, бо я є співавтором угоди про асоціацію. Все, що треба робити, дуже деталізовано міститься в цій угоді. Це наша команда зробила безвіз, який був запущений 11 червня 2017 року. І зараз, всупереч нам, ми зробили безвіз, вони роблять пандемію безвиїзд. Будують залізну завісу. Це наша команда закріпила в Конституції безальтернативний рух країни до ЄС та НАТО. Чому так сталося? Відповідь дуже проста. І ми маємо це донести кожному українцю. Бо наш рух і повномасштабне членство в ЄС – це позиція добробуту, соціального захисту українців, і це позиція демократії і верховенства права. А наш членство в НАТО – це найбільш ефективна, в наших умовах єдина можлива безпекова відповідь Росії на російську агресію. І тому в основному законі ще раз дякую всім депутатам, які, спільно об'єднавшись, провели ці зміни. Сьогодні це обов'язково до виконання вимога Конституції. Вони задали вимушену траєкторію руху тим, хто прийшов до влади після нас, не маючи, підкреслюю, не маючи жодних власних сталих орієнтирів. Опозиція зараз та громадянське суспільство, в тому числі, чітка позиція львівської громади, за яку я сьогодні дякую всіх львів'ян. Без вас всього цього зробити було б неможливо. Без вас ті червоні лінії, які ми були вимушені будувати в грудні 19-го року, не були б побудовані. І Україна не була б врятована. Вони буквально затиснули, загнали зелену владу в проєвропейську колію. Ну, принаймні в їх відосиках, кліпах і нарешті в виступах. Подій поки що ми бачимо з вами, жодних немає. Бо нині видається цілком прийнятною проєвропейська і пронатівська риторика і пана Зеленського, і його, ви самі здогадуєтеся, кого, Тищенок, Ярмолінок і інших, які формують цю зелену політичну силу. Зверніть увагу про НАТО, про Європейський Союз після дворічних коливань. Згадайте, що вони мені казали в 19-20 році. ПДЧ не потрібен. В НАТО нас і так візьмуть. Робити всередині держави нічого не треба. Єдиний, кого він зробив винуватим в тому, що Україна досі не в НАТО, дві особи. Це Порошенко і американський президент Байден. Він навіть суворо в нього спитав: пане Байден, чому Україна до сих пір не в НАТО? Це
Це свідчить про рівень некомпетентності. І отримав відповідь. Друзі, робіть домашнє завдання. Продовжуйте реформи, які йшли з 14 по 19 рік. Укріплюйте армію, укріплюйте службу безпеки, укріплюйте весь сектор безпеки, запроваджуйте верховенство права. Ні. Ми жорстко спитаємо з Америки. Спитають так, що втратять основного союзника. Коаліцію світову солідарності з Україною ми будували всі 5 років. А розтринькати її, так як вони зараз роблять, дуже легко. І ви знову можете запитати, що якщо в них така риторика, то в чому ж різниця? А в тому, що ми не знімаємо відосів. Ми не лише виголошуємо гасла, а й добиваємося абсолютно конкретних результатів на нашому шляху до ЄС та НАТО. А зараз же процес, який роблять зелена влада, дуже нагадує, хто останній раз був в тренажерному центрі. Я бачу, Олег Михайлович буває там. Олег, дуже добре. Так от, коли ти є в тренажерному центрі, ти рухаєшся, палиш калорії, піт л'ється градом, пульс вищий за сатурацію, і навіть відчувається така м'язова радість. Єдиний результат – ти тупцюєшся на місці. Оце є класичний символ, що зараз робить зелена влада, бо країна не рухається вперед. Докази. Минулого тижня Зеленський вимушений був розписатися власним безсиллі і зізнався, що його не запрошують на саміт НАТО в Брюсселі в червні. Поясніть мені, чому з 14 по 19 рік, уже через 2 місяці після мого обрання і моєї інаугурації, Україну і мене як президента запросили до Великої Британії в вересні 2014 року. І потім кожен раз на кожному саміті Україна не просто була присутня, а була на першому місці в порядку денному альянсу. І вже навіть звикли всі, і всі думали, ну а як же інакше? По-іншому ж бути не може. А потім прийшов 2019 рік. В грудні 19-го саміт в Лондоні. Україну там не бачать. Чому? Бо какая разниця? Зараз червневий брюссельський саміт 21-го. Україну там не бачать. Пане Зеленський, ще залишився місяць. Українське місце в НАТО, а ваше місце на саміті НАТО. То стукає, тому відкриється. Це істин для вас. Істин для України. Не програйте цей іспит так, як ви програли вакцинацію. Бо це було змагання лідерів держав, як вони захищають власний народ. Ви опинилися на останньому місці в Європі. Це точно негідне місце для України. Я твердо переконаний, потрібно не просто поїхати, а й повернутися з обнадійливими новинами для України щодо включення в порядку денний питання, умови, реформи, кондиції. Що нам треба, щоб отримати цей ПДЧ? Бо за цим планом дій щодо членства в НАТО кожен рік життя сотень українських воїнів, які віддають життя за те, щоб ми мали можливість розвивати країну і рухатись в Європу. Я твердо переконаний, що пан Зеленський має підкріпити свої красиві слова в відосиках гідними результатами. І коли ми говоримо про вступ до Євросоюзу та НАТО, я ще раз кажу, що мова йдеться про високі
цілі. Не про розмови популістські, а про конкретні кроки, які Україна має досягнути, захищаючи своїх людей і отримуючи для кожного українця високий статус. Не просто громадянина України, а громадянина України, громадянина Євросоюзу. Це гарантії добробуту, це гарантії одного рівня життя з європейськими країнами. А не ваші дешеві популістські обіцянки, які ви давали 2 роки тому, рік тому, про те, що у вас закінчиться епоха бідності. У вас вона закінчилася, а Україна перейшла до епохи жебракування вашими зусиллями. І ми точно не можемо це терпіти. Але наша державницька і професійна позиція полягає в тому, що ми знаємо як. Ми забезпечили зростання мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, зростання економіки України в найважчі часи війни. І зараз готові об'єднати зусилля і на зовнішньому фронті, і те, щоб врятувати людей. Ми побудували стратегічне партнерство з Сполученими Штатами Америки. І під час візиту державного секретаря Сполучених Штатів Америки, великого друга України Ентоні Блінкена, я передав листа йому, дипломатичній мові це називається non-paper, де я попросив декілька речей. Але перше, що я попросив, допоможіть організувати зустріч Зеленського і Байдена до зустрічі Байдена з Путіним. Я це роблю не для Зеленського, я це роблю для України. Немає часу і можливості зараз запросити Вашингтон. Організуйте хоча б коротку зустріч, ланч під час європейського турне великого друга України. Людина, яка дуже добре розуміється в українських реаліях. Президента Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Чому це так важливо? Тому що запроваджений нами принцип нічого про Україну без України має бути повернутий в міжнародну політику після того, як Зеленський і його команда його зруйнували. Я твердо переконаний, що об'єднання зусиль, укріплення санкцій проти Росії, укладання оборонної угоди з урядом Сполучених Штатів Америки, де буде передбачено і фінансування обороноздатності держави, і допомога американцям, і передача нам відповідних технологій в засобах радіоелектронної боротьби, побудові протиповітряної оборони. Я знаю по пунктах все це, що треба зробити. Але відкрийте ці двері і дайте цю можливість. І про це все там теж є. Як і по допомогу Україні в подоланні пандемії, як і допомога в налагодженні власного виробництва вакцин. Бо влітку 2021-го епідемії не закінчиться. А вакцини повинні мати. Бо той вакцинний націоналізм, який світ продемонстрував в 2020 році, дуже добре має навчитися. І пане Зеленський, нарешті ви почули, яку кризу ви загнали охорону здоров'я в Україні, на Степанова перекласти не вдасться. Тому що хто такий Степан? Його ніхто не знає і нічого від нього не залежить. І коли ви забирали гроші з ковідного фонду, Степана втявкнути не смів. Коли ви направляли гроші на велике крадівництво, бо ніколи нарешті ви не нажеретеся, від цього в Україні вмирали люди. І байдуже вам і медична статистика, бо кажуть, що є брехня, є велика брехня і є статистика.
І нещодавно було оприлюднені цифри Національної академії наук, які кажуть, що смертність в Україні від ковіду складає не 50, як зараз, а 140 тисяч людей. І от кожен з цих 140 тисяч життів українців, які вони заплатили за вашу безпорадність, за те, що ви направляли гроші на велике крадівництво, бо звідки текуть 20% відкатів, це злочин проти українського народу. І зняттям Степанова ви не обмежитеся. Треба зробити те, що ми вимагаємо через парламентський контроль, аудит ковідного фонду. І всі, хто крав гроші, за грати, а не ваших політичних опонентів, які не соромляться вам казати правду. Бо Європейська солідарність – це є єдина політична сила, єдина, яка не зламалася, і як ми вам і обіцяли. Це парламентський спецназ, єдиний якого бояться владна монобільшість. Бо з усіма рештами вони впевнені, що вони домовляться. А ми маємо одного союзника, якому ми готові служити, якого ми слухаємося, з яким ми домовляємося, і з яким ми точно будемо в коаліції. І ім'я цього союзника – український народ. І в цих умовах шокуючої заяви Академії наук, в цих умовах показників реальної смертності, в цих умовах бездіяльності Міністерства охорони здоров'я, які не змогла забезпечити три ключових позиції. Вакцини, для цього треба було заплатити влітку минулого року невелику попередню оплату. Вони тоді роздерибанили фонди, назвали себе чемпіонами міра по коронавірусу, пообіцявши українцям, що Україна буде в першій десятці країн по рівню вакцинації. Де зараз? Щось не чую. Звіт про виконання ваших обіцянок. 2 роки до влади. Друге – це кисень. Людей позбавили права дихати власною безпорадністю. Де вони були тоді, коли треба було займатися киснем? На відосиках і на телевізійних шоу, атакувавши Порошенка, про те, що все в них гаразд. І лише коли Україна втратила 140 тисяч життів, вони зрозуміли. І я твердо переконаний, що вакцини, кисень і ліжка – це те, що точно влада здатна була забезпечити. Так вона не тільки сама нічого не зробила, вона ще забрала кошти в місцевого самоврядування, які намагалися в межах власних можливостей врятувати людей. Це є справжня децентралізація по-зеленковськи. Ключова позиція реформи децентралізації, яку робила наша команда, реформи децентралізації Порошенка, була не тільки те, що ми передали повноваження, а передали гроші. І на сьогоднішній день ви, депутати місцевих рад, точно знаєте, а хто не звернув на це уваги, порівняйте. Бюджети розвитку громад 13-го до Порошенка. Бюджети розвитку громад 19-го року при Порошенку. І бюджети розвитку, які залишились в розпорядженні громад в 21-му році. І що зараз буде плануватися на 22-й рік? Децентралізацію знищують, громади грабують, пропонують замінити гроші під осіб. Я не маю жодного сумніву, що пандемія, карантин, локдаун стали далеко не головною, а лише однією причиною економічної кризи, в якій опинилася Україна. Нагадаю, рівно 2 роки тому, темпи зростання економіки України в першому-другому кварталах 2019 року складали 4,6%. І вже наприкінці 2019 року почалося в грудні
падіння економіки, і влада зробила один крок. Вона створила комітет по рятунку промисловості. Друзі, хтось коли-небудь чув що-небудь, що цей комітет зробив за 2 роки? Вони казали, що вони будуть тягати інвестиції в Україну. І тільки вони проголосили це, з України інвестиції почали тікати. І це був єдиний випадок в історії України, коли ми мали прямий відток прямих іноземних інвестицій. І цей рівень виявився найнижчим за останні 20 років. Ми знаємо, що робити з економікою України. Ніна Петровна Южаніна, яка теж тут знаходиться, може підтвердити, яким плановим чином була виведена Україна з 153-го місця Doing Business на 64-те в світі. Це найбільший прогрес, яка будь-яка країна продемонструвала за такий проміжок часу. Зараз вони навіть припинили оприлюднювати це. Бо всім треба очі позичати. І це означає одне, міжнародні інвестори не довіряють Зеленському. І ніякі інвестиційні няні, які піклуються лише про Коломойського і близьким до нього олігархів, яких він не чіпає, нікого обдурити вже не можуть. А недоотримані інвестиції – це не створені робочі місця. Пам'ятаєте, як нам обіцяли? 7 місяців тому 1 мільйон нових робочих місць. Насправді вони втратили 600 тисяч. І нехай згадають, як ми з Олегом Михайловичем відкривали кожен квартал нове підприємство, новий завод на Львівщині і в Галичині. Де зараз? І це було, я неодноразово це розказував, коли я зустрічався з керівництвом і власниками Фуджикури. Це був 14-й рік. Я їм казав, перевозить завод до Львова. Він каже, ну наступ Росії же на сході. Я кажу, де зараз у вас головний офіс? Вони кажуть, Варшава. Я кажу, я вам обіцяю, як президент, як верховний головнокомандувач, як громадянин. Якщо російські танки будуть у Львові, вони точно будуть в Варшаві, бо Варшаву і НАТО здатні захистити лише Україну. Тоді він нам повірив. І повірив не те, що проголосував, а провірив тим, що вклав гроші в Україну, у Львівську область. А зараз вони йому не вірять. І ми, як опозиція, не можемо радіти з цього, бо не вірять вони Україні. І інвестиції не заходять. А це низькі доходи людей. Подивіться темпи зростання заробітної плати і пенсії при нас і зараз. Підведіть, будь ласка, руку. Ті, хто вважає, що в травні 2019 року в Україні завершилася епоха бідності і почалася епоха процвітання. Хтось є серед цієї численної аудиторії, хто може це підтвердити? Пане Зеленський, це відповідь вам. От результат. Наголошую, ще одна цитата грудня 19-го року. Знайшли цікаве рішення. Зараз побачите. Воно дозволить зменшити тарифи на тепло наполовину. Друзі, ваша пам'ять відшила? Коли ви будете звітувати за цю брехню? Коли сказав, зробив. Ми зараз щойно повернулися з УКУ. Переїхали. Але дуже далека відстань від УКУ до Зеленського. Ми йому підкажемо. Бо все так і сталося, як вони обіцяли в грудні 19-го року. Але з точністю до навпаки. Не наполовину скоротили, а наполовину підвищили. Комуналку за рік на 46%. І свого часу болісна тарифна реформа дала можливість що зробити. Головне наше досягнення – позбутися залежності від російського газу. Ліквідувати імпорт російської електроенергії. І це заслуга не тільки і не стільки Порошенка. Не тільки і не стільки нашої команди.
Це заслуга людей, бо вони винесли на собі той тягар цієї реформи. На собі. Бо наприкінці 15-го року Україна не тільки відмовилася від російського газу, а виконуючи мої директиви, ми подали в Стокгольмський арбітраж і заставили, примусили РАО «Газпром» заплатити Україні 4,5 мільярда доларів. Більше 110 мільярдів гривень забрали з «Газпрому» і повернули в український бюджет. А вони зараз знову планують купувати російський газ. А вони зараз купують російську електроенергію. Вони в «Енергоатомі» розробляють контракти на закупівлю російського ядерного палива. Тоді ми захистили людей, в першу чергу, які мають обмежені доходи, через створення ефективного механізму субсидій. Так, зокрема, в піковий 2017 рік субсидії отримали біля 7 мільйонів домогосподарств. Так чи ні, Степан? Степан Кубів тоді цим займався. З державного бюджету на ці цілі було виділено 72 мільярда гривень. А в опалювальному сезоні 2020-2021 років субсидіями скористалося не 7, а трохи більше 2 мільйонів домогосподарств. А 4 з лишнім мільйони залишилися без субсидій, тому що оформити їх стало майже неможливо. А в державному бюджеті замість 70 мільярдів передбачено лише 36 мільярдів. І при цьому навіть Міністерство соціальної політики в субсидіях на поточний рік оцінило в 46 мільярдів гривень. Нагадаю, що ми давали більше 70. Це означає, що рівень життя людей катастрофічно падає. І тоді, коли наша команда в парламенті і Михайло Бондар в паливному комітеті відстоював необхідність збільшення виділення коштів на паливні субсидії, їм треба було гроші переправляти в ход великого крадівництва, а не захищати людей. І коли з Страсної п'ятниці Кабінет міністрів України оприлюднив драконівську постанову, якою значно ускладнюється порядок оформлення субсидій, це означає, що найбідніші люди мають з 1 травня в умовах ковід заново заповнювати декларації, подавати декларації, декларації про доходи, декларації про видатки, бюрократію. І особливо цинічно це виглядає те, що вони мають особисто їхати і стояти в черзі під час пандемії. Це порушує жорсткі правила безпеки, це не дає можливість уникнути черги. І це смертельно небезпечно, особливо для літніх людей. Хто їх має захистити? Ми з вами. В цьому наше з вами призначення. Бо ніхто, крім нас з вами, а ми продемонстрували, що ми є єдина проукраїнська, потужна, політична, опозиційна сила. І це не просто велика честь, ця довіра українського народу, а це і велика відповідальність перед людьми. Наша з вами відповідальність. Ми свого часу, хочу нагадати, як вирішується це питання. Пан Петр. Ми через Укрпошту розіслали бланки. Люди могли заповнити ці бланки і відправити назад. Все. Зараз, коли ти маєш цифровий уряд, що ви знущаєтеся? Це відбувалося виключно в автоматичному порядку. Ніхто не перевіряв. Дай субсидії, а потім заходь і перевір, якщо ти маєш будь-які підозри щодо коректності його використання. У вас є бази даних фіскальної служби. І уряд, ми вимагаємо, Володимир Олександрович, ваш уряд має негайно скасувати цю драконівську грабіжницьку постанову знущання над українцями. Відосик РНБОшними шоу ви це точно не поправите. Люди повинні переоформити субсидії
і людей в умовах того, що ціни зросли. Я не впевнений, що ви буваєте у крамницях. Якраз з Вікою про це говорили. Якщо я зараз задам питання, нехай ваші референти вам напишуть, щоб підготуватися до вашого наступного відосіку. Скільки коштує зараз борошно? Скільки коштує хліб? Скільки коштує кукурудза? Скільки коштує м'ясо? Скільки коштує? І ви з подивом для себе знайдете, що інфляція в Україні складає не 5%, а українці з власної кишені вимушені платити від 60 до 100% більше за елементарні продукти харчування. Нехай вам підготують до відосика, хоч від вашого відосика хоч така користь. Хоч дізнаєтеся, як живуть люди, які ходять по вулиці. Європейська солідарність, друзі, це наша з вами місія. І це наш з вами хрест. Ми маємо захищати людей, бо ніхто крім нас людей не захистить. І я пишаюся бути на чолі такої партії, з такою фантастичною, ймовірною фракцією в парламенті. І сьогодні тут сидить і Величкович, і Софія Федина, яка все ще має статус разом з Марусею з Зверобій, підозрюваної від потерпілого. Але подивіться, як гордо ця жінка фантастична українська несе цей прапор. Ніна Южаніна. Давайте поаплодуємо. Андрій Парубій, Олег Сінютка, Микола Княжицький. Вибачаюся, якщо Мішу я називав, Володю Петровичу називав, кого ще. Подивіться, яка потужна делегація сьогодні у Львові. І мій заклик до всіх в умовах цієї економічної кризи бути уважнішим. Не тільки до міжнародних, не тільки до питань агресії, не тільки до питань безпеки, не тільки до питань пандемії, а до питань соціального захисту людей, вирішення їх соціальних проблем. Допомагати як так, як ми це зробили, коли була від вас, не від мене, ініціатива про тим, хто залишився без грошей, і тим, хто потребує допомоги, допомогти хоча б послугами і продовольчими наборами. Браво! Це те, що я хотів би бачити. Велику допомогу можна зробити на рівні об'єднаних територіальних громад, на рівні області. Віка сьогодні в своєму виступі казала про урбаністику, казала про те, що програми нашої політичної сили мають точно зробити українські міста ще красивіше. У нас це вийде, у нас це вийде. Ми на сьогоднішній день політична сила, яка має найкращі зв'язки з нашим міжнародним партнером. Треба буде, організуємо спеціальне навчання по цій програмі. А це наші партнери і фонд Денаури, і фонд Шуман, і NDI американський, і IRI американський, і працюють значною ступенью з нами. І ми можемо 100% через цю школу провести всі наші регіональні представництва. Ми робимо все від нас залежне для того, щоб мінімізувати ті наслідки, які некомпетентна, неукраїнська, дилетантська влада зараз хоче використати досвід комедіантів, досвід фільму «Слуги народу», який демонструвався на каналі олігарха Коломойського, який його привів до влади і зараз відчуває себе в повній небезпеці, незважаючи на риторику. І в парламенті Європейська солідарність за підтримки громадянського суспільства могла торпедувати безліч безглуздних ініціатив шаленого принтера і скаженої монобільшості. Я мушу визнати, зараз це робити, і колеги це підтвердять, набагато складніше. Складніше, ніж рік тому, складніше, ніж 2 роки тому. Знаєте чому? Влада знайшла дуже цікавий спосіб, злочинний спосіб підвищити дисципліну голосувань монобільшості. І про це знаємо не тільки ми в парламенті, і не тільки ви, як політичні активісти. Про це знають вже і наші американці, і партнери, які приїхали сюди і під час зустрічі
керівництва парламенту з американської делегації, один із її членів сказав в присутності слуг, що навіть у Вашингтоні знають, що 6 мільйонів доларів щомісяця заноситься в чемоданах в парламент і витрачаються на організацію правильних голосувань слуг. І дехто слуг дуже закрутився на стільці, коли почув це. Пан Зеленський, скажіть, вам не соромно? І корупція на найвищому рівні набуває такого масштабу, як в часи Януковича. Тоді публічною тріскотнею про нібито боротьбу з олігархами прикривали формування нового олігархічного клану. Пригадуєте? Саша стоматолог Янукович молодший. Курчин, Клімент, Арбузов. Ніна Петровна дуже багато може розповісти про ті суми, які з державного бюджету уходили до них. А потім вони, як тільки з'явився Порошенко, вони одразу вже втікли до Москви. Як тільки закінчилася каденція Порошенка, одразу вже починаючи від Пізніних, Коломойських, Портнових, повернулися в Україну, бо тут вони себе відчувають в повній безпеці. Притчі вийдеться, ще раз наголошую, стає велике крадівництво. Де 20% відкатів з валізами, в тому числі, за нашою інформацією, йдуть на банк. В тому числі для стимулювання безглуздого голосування. І ось чому влада зараз взялася за незалежну антикорупційну інфраструктуру, яка була створена нами. Розтягнути незалежний Вищий антикорупційний суд, який був створений нами, нашою командою. Провели конкурс, створили Раду іноземних експертів, завершили, визначили і навіть призначили дату, коли він має бути запущений. Пан Зеленський, соромно цього не знати. Соромно займатися плагіатом, як це робить велика кількість ваших членів парламенту і членів вашої команди, починаючи з вашого міністра освіти. Ви на сьогоднішній день маєте розуміти ту небезпеку, в якій ми опинилися. Зараз проходить конкурс на спеціалізованого антикорупційного прокурора. Конкурс з обрання перетворився на повну профанацію. Псевдонезалежну комісію, яка має обрати нового голову САПу, сформували з людей залежних від керівництва Офісу Президента України. При прямому конфлікті інтересів, тому що ціла низка осіб керівництва Офісу ходять під підозрою НАБУ. І зараз вони роблять це для того, щоб уникнути відповідальності. Ви що думаєте? Ми цього не бачимо, світ цього не бачить за вашими розмовами і відосиками. Липову конкурсну комісію з відбору Бюро економічної безпеки ліплять із посіпак так званого пана, одіозного пана Гетьманцева. Знову таки, Ніна Петровна може дуже добре розповісти, що це таке. І вже потім будуть використовувати цю структуру для того, щоб вичавлювати з українського бізнесу, з українського середнього класу, який значно скоротився за часи Зеленського. Спитайте нашу зустріч з Олегом тут у Львові з ініціативою ФОПівців, які в ситуацію вони зараз потрапили. Вони намагаються створити залежну Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Всупереч позиції наших партнерів НАТО, ЄС, Великої Сімки, усуваючи звідти вирішальну роль міжнародних експертів. Відмовляються перезавантажувати Вищу Раду правосуддя. І це лише перший крок. І тут присутні представники об'єднаних територіальних громад, органів місцевого самоврядування, учасники децентралізації, нашу реформу, яку разом з реформою української армії називають одною з найкращих реформ, так само, як і стверджують, що за 5 років нашої каденції було проведено більше реформ, ніж за 30 років незалежності України.
І ми з вами маємо не дати згорнути цю реформу. Не дати їм безкарно забирати гроші і спрямовувати їх на велике крадівництво. За підсумками 2020 року частка доходів місцевого бюджету, доходів зведеного бюджету, склала 34,2%. 20-го 34, повторюю. А в 19-му 42. Друзі, що ще треба казати? Було 42, стало 34, 8% забрали і поклали собі в кишені. І я не впевнений, що український народ знає про ці страшні цифри. Хіба це не крок назад? Крок до перетворення місцевих рад в каси по виплаті заробітних плат? Скажіть, яке відношення сільські старости мають до формування Конституційного суду? Але право проходити зеленим непотрібом в Конституційний суд вони всунули маніпулятори в закон про голів сільських громад, сільських старост. Де старости і де Конституційний суд? В одному законі. Це сталося минулого місяця, і зміни в порядку призначення суддів Конституційного суду вони підвели під зміни порядку призначення старост. Друзі, це ганьба для України. Це бачить весь світ. І для чого вони це роблять? Тому що їм потрібен ручний Конституційний суд, який би не заважав, а то ще й допоміг би будувати авторитарний режим, узурпацію влади, переслідування опозиції, в тому числі по політичним мотивам. І дивлячись на таке настирливе намагання влади підім'яти під себе Конституційний суд, я би не виключав, що вони за прикладом Януковича вже мріють про повернення Конституції редакції 96-го року, моделі одноосібної президентської влади. Перетворити парламентську президентську республіку в офісу президентську республіку. Ми з вами маємо об'єднатися і не дати згорнути демократію, не дати здійснити наступ на верховенство права, не дати узурпувати владу. І тому в лютому ми ще підтримали рішення РНБО про закриття прокремлівських каналів. Зараз ми сподівалися, що одразу вже будуть пред'явлені суспільству факти тероризму. Більшість суспільства була переконана, що влада керується національними інтересами. На жаль, ми вимушені констатувати, ми помилилися. Подальші дії дедалі більше переконують в тому, що саме такий потужний орган, як Рада національної безпеки і оборони Зеленського, використовується з метою створення режиму особистої влади. Такий режим в умовах некомпетентної людини сам по собі створює загрозу національної безпеки. Президентський відосік з засідання має вищу юридичну силу, ніж Конституція, закони України, вироки Верховного суду. І чим більше Зеленський стає подібним до Януковича, чим небезпечніше до країни. І я твердо переконаний, що неупереджений суд, свобода слова, вільні вибори – це все потрібно для того, щоб Україна нарешті прийняла НАТО. І навпаки, якщо цього не буде, двері НАТО для України будуть точно закриті. Ви не звертаєте увагу на висновки Венеціанської комісії, ви не звертаєте увагу на угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ви не звертаєте увагу на угоду стратегічного партнерства з Сполученими Штатами. Друзі, ви летите в стіл. І я твердо переконаний, що український народ декілька разів доводить, що він здатен захищати демократію. Але це надзвичайно небезпечно в умовах війни і російської агресії. Треба мати відповідальну державницьку позицію і не доводити загрозу існування держави на потребу вашим хворим уявленням про обсяг вашої влади. Я наголошую, що минулого року, особливо на минулих виборах, Віка про це вже казала, ми зайняли
ми отримали дуже високий відсоток довіри українських громадян. Ми маємо бути гідними цій довірі. І український народ є з нами. І навіть Господь Бог є з нами, бо з вчорашнього дня Сінютка молився, щоб не було дощу. Подивіться, яке сонечко одразу і кожен раз, коли ми приїжджаємо. Я твердо переконаний, що нам треба об'єднувати зусилля. Об'єднувати всі демократичні сили, які мають захистити Україну. Бо нас більше. Сьогодні вже всі соціологічні дослідження стверджують, що в Україні є два лідери. Слуги народу і Європейська солідарність. Дуже дякую вам. Спасибі за ту роботу, яка була зроблена протягом останніх 2 років. Христос воскрес! 5-й президент України, лідер політичної партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко.